Служба безпеки України відкрила провадження щодо мешканки Закарпаття, яка агітувала за відокремлення області від України. Закарпатка розганяла ворожі наративи, в яких ображала почуття українців та вдавалася до зневажливих висловлювань на їхню адресу. В прес-службі Служби безпеки України зазначають, що в соціальних мережах вона оприлюднила відеозвернення, в якому закликала підготувати петицію стосовно необхідності відокремлення Закарпаття зі складу України. Своїми діями жінка намагалася дестабілізувати внутрішню обстановку в регіоні. Слідчі служби безпеки України в Закарпатській області розпочали кримінальне провадження. Наразі вони проводять всі необхідні відповідні слідчо-оперативні дії, щоб ця особа відповіла за свої дії перед законом.